Коли Джан Андреа Нозеда диригує оркестром, він хоче, щоб інструменти буквально співали, і називається італійським стилем виконання. І працюючи в Національному симфонічному оркестрі США, він намагався навчити американських музикантів цієї італійської манери. З цією метою він навіть тимчасово дав музикантам 9 інструментів, які сам придбав. 7 скрипок, 1 альт та 1 віолончель. Усі вони – роботи італійських майстрів 1686-1835 років. Більшість музикантів оркестру купити собі такі не може. Важко знайти музиканта, який має Страдіварі. Принаймні, я таких не зустрічав. Страдіварі завжди належить банку, фонду чи колекціонерові. Нозеда почав позичати інструменти понад 10 років тому. Це був мій спосіб відплатити музиці за те, що вона мені дала. І цим жестом я мотивую музикантів оркестру, які отримали ці інструменти. Це також допомагає мені підвищити якість звучання струнних інструментів та оркестру. Історичні інструменти мали центральне місце на недавньому виступі Національного симфонічного оркестру США в театрі «Ла Скала», що в Мілані. Друга скрипка Марі Сареньї грає на інструменті Санто Серафіна, виготовленому у Венеції 1725 року. Цей інструмент звучить дуже приємно. Це просто дуже солодкий, але водночас дуже багатий і соковитий звук. Зараз Нозеда та його оркестр здійснюють турне 9 містами. Для 59-річного диригента це стало поверненням на батьківщину та дебютом оркестру перед вибагливою італійською публікою.